На Одещині у селі Маяки учень 9 класу приніс у школу балончик із перцевим газом і розбризкав його у коридорі. У результаті 36 підлітків зазнали опіків дихальних шляхів. Постраждалих доправили у лікарню, згодом більшу частину виписали. 10-м досі надають допомогу. Балончик поліція вилучила. Я нагадаю, напередодні з Черкаської гімназії госпіталізували 75 дітей зі схожими симптомами. Після того, як у коридорі один із учнів розбризкав перцевий газ. Симптоми які були? Головокружение, головна боль, тошнота. Один или два ребенка была небольшая рвота. И это было такое кратковременное, видно, там газ уже небольшое количество его было в коридоре, когда они вдохнули. Поэтому особого воздействия на организм оно не дало.